Вночі росіяни атакували південні регіони шахедами, запустили з Чорного моря в напрямку Одещини також ракету Х-59. Усі ці цілі були знищені силами ППО. Не полишає ворог спроб вибити наші підрозділи з позицій на лівобережжі Дніпра. Як повідомили в силах оборони Півдня, окупанти тримають темп активної аеророзвідки, тиснуть артилерійськими обстрілами, застосовують велику кількість ударних дронів різних модифікацій з уражальними елементами. В Азовському морі на бойовому чергуванні так і залишається один корабель ворожого флоту, ракетоносії і інші судна в Чорному морі з пунктів базування не виходили. Потерпають від ворожих обстрілів і мирні жителі Херсонської області. Херсонська військова адміністрація сповістила у телеграмі, що вчора в день окупанти вдарили по селу Іванівка в Дарівській громаді. Від отриманих травм загинув чоловік 58-го року народження. Про ситуацію на півдні України поговоримо далі. Наталія Гуменюк, керівниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, зараз доєднується до нашого ефіру. Пані Наталія, я вас вітаю. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Пані Наталія, яка поточна ситуація на півдні нашої країни і як пройшла ця ніч? Розкажіть нам, будь ласка. Дійсно, ви чітко відмітили, що ворог не полишає поза увагою південні регіони. Причому не тільки вздовж лінії зіткнення, не тільки прифронтові території його бентежать, а й намагаються тиснути на населення, на потужності, на більш глибоких тилових позиціях. Ми говоримо зараз про Одещину, про Миколаївщину, там, де окуповані території відновлюються і повертаються до життя повноцінного, в тому числі і економічно спроможного. Звісно, що припортова інфраструктура Одещини залишається в зоні пріоритету ворожих уражень, і саме тому ракети з акваторії Чорного моря ворог спрямовував по Одещині під час дронової атаки, намагаючись нанести таке випадкове ураження, раптове, не типове, скажімо так. В той час, коли дрони заходили по північній частині Одеської області, і загрози з моря нібито і не було на той момент. Але ось таким підступним планом ворог намагається переорієнтувати системи протиповітряної оборони, навантажити їх додатково, заплутати десь, підбираючи тактику більш результативну. Але відповідного успіху немає і на суходолі, і в повітрі теж. Ті цілі, що йшли по Херсонщині, Миколаївщині, також були знищені. Цієї ночі відбулося в нашій зоні відповідальності без влучань. Але ворог продовжує артилерійський тиск на прифронтові території і обстрілюючи правий берег Херсонщини, ворог дійсно використовує не тільки наземну артилерію, а й дрони різних модифікацій. На жаль, є загиблі за вчорашніми результатами бойової роботи і, на жаль, є поранені. Також загрозливим залишається елемент минулого перебування окупантів на території Херсонської області. Один з місцевих мешканців знов під час польових робіт підірвався на міні, отримав важкі поранення. Пані Наталія, скажіть, будь ласка, чи не змінилася ситуація в Чорному морі, чи не вивели свої кораблі туди росіяни? Ситуація в Чорному морі залишається більш-менш стабільною. Ми бачимо певну скутість Чорноморського флоту Російської Федерації. Вони викривають надводну обстановку переважно дистанційно, перебуваючи в пунктах базування. В Азовському морі продовжує чергування один корабель. Як ви вважаєте, от після знищення чергового російського військового корабля, от що ви спостерігаєте? Як тепер поводяться росіяни? Очевидно, що вони зараз проводять певне навіть і кадрове переформатування, і пошук такого керівника, який знайде креативне рішення для подальшого розвитку військово-морських подій. Тому заспокоюватись зарано, ми розуміємо, що ворог має потужний елемент – це ракетоносії, хоча вони і дещо обмежені в сенсі використання через те, що наступне обслуговування ускладнено. Воно знаходиться на узбережжі Криму, а там ворогу вельми небезпечно.
І те, що вони переоблаштовують наразі свої пункти базування, це теж, в принципі, ускладнює їм поточну бойову роботу. Саме тому ми спостерігаємо певну паузу їх перебування. Але рівень ракетної небезпеки з моря продовжуємо оцінювати як надзвичайно високий. Нагадаю, ракетоносії там є, їх близько 10 одиниць, і їх спорядження може бути в кілька десятків ракет типу «Калібр». І певний ступінь відчаю ворога може призвести до того, що вони можуть бути застосовані і безпосередньо з бухти. Тому сигнали повітряної тривоги – це завжди попередження про небезпеку, ігнорувати їх не слід. Пані Наталя, буквально вчора побачив думку одного з експертів, що от така кількість знищення російських кораблів в Чорному морі свідчить про те, що тепер росіяни не контролюють от свої логістичні маршрути. Ви з цим погоджуєтеся? Ну, напевно, що певне відстеження вони собі можуть ще дозволити, хоча б радіолокаційне, скажімо так. Але загрозу вони відчувають потужно. Недаремно вони довготривалий час вибудовували для себе і буферну зону навколо Керченікальської протоки, там, де є район накопичення суден перед проходом безпосередньої водної такої артерії, як протока. І за ним, за цим накопиченням цивільних суден, ворог намагався нести свої бойові чергування. Це говорить про те, що для них небезпека існує, вона оцінюється ними як реальна і з повітря, і з води. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше, от яка ситуація біля Кринок, тому що самі росіяни пишуть про те, що вони там несуть колосальні втрати, як в живій силі, так і в техніці. Скільки правду не ховай, вона все одно з'явиться і буде об'єктивною, тому що вони вже зачищали Кринки, але не поточнили від кого і як. Ну, насправді, плацдарми продовжуємо утримувати. В надзвичайно важких умовах працюють наші підрозділи і вдається тримати позиції і працювати над розширенням плацдарму, при тому, що ворог не полишає спроб своїх штурмів, хоч вони і невдалі, і без підтримки бронетехніки. Минулої бойової доби знов спромігся на один такий штурм силами до відділення без бронетехніки, тобто суто піший штурм, і знов мав потужні втрати. З ними ж повернувся на вихідні позиції, і те, що після паузи, коли вони 2 доби не проводили штурми, 1 добу спромоглися на 4 і потім зібрали сили лише на 1, це знов говорить про те, що їм потрібна чергова ротація, яку вони проводять, для того, щоб люди, прибувши на лінію бойового зіткнення, були не обізнані в ситуації і більш-менш нормально згодились піти на фактично загибель, оскільки такі штурми для них – це мінус 70% особового складу. Можливо, маєте інформацію, кого вони кидають от в ці штурми? Ми побачили вже там різний контингент. Були і десантно-штурмові елітні підрозділи, берегова охорона, морська піхота. Були і звичайні «Шторм-З», тобто, типу, зовсім ясні штурми. Були і нещодавно зібрані, фактично мобілізовані і обкатані одним полігоном, як вони називають, свіжачки такі, мобіки, яких не навчили нічому. Тобто вимагають присутності будь-якої живої сили, яка збирається, ту і кидають. Фактичної задачі надзвичайної і конкретної з реалізацією тактичного задуму вони не виконують. Вони працюють на виснаження наших. А їх тактика змінюється от в залежності від того, кого вони кидають в штурм? Дуже незначні коливання тактики ми спостерігали, але фактично все робиться за класичною тактикою проведення штурмових дій. І до протидії такій тактиці наші підрозділи готові. Навіть самі пабліки окупантів позначають, що дуже потужна з нашого боку контрбатарейна підтримка підрозділам, які знаходяться на лівому березі, і вдале застосування дронів з нашого боку, тому що дійсно це війна дронів, і як з їхнього боку багато FPV, так і з нашого боку багато використовується. І вся ця тактика в комплексі дає отой результат, що ми можемо утримувати позиції навіть за такою складною ситуацією з логістикою і взагалі відстанню від основного пункту базування. А яка інтенсивність використання ворогом авіації на півдні нашої країни?
Останнім часом вони надзвичайно обережні в використанні авіації. Протягом 10 діб взагалі ми не спостерігали активності тактичної авіації вздовж лінії фронту. Потім спромоглися випробувати один з пускових рубежів і запустили керовану авіабомбу по Херсону. Пам'ятаємо, там постраждала 7-річна дитина і зруйновано 5-поверхівку житлову. Але загальна така тенденція витримувати паузу в кілька діб все більше і більше стає для них реальністю, оскільки використання авіації хіба що час від часу спостерігаємо армійською, тобто гелікоптерами намагаються зібрати інформацію і підступно обстріляти або наші позиції лівого берега, або правий берег, населені пункти. Дякую вам дуже, пані Наталя, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Наталя Гуменюк, керівник координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.